Ви дивитесь новини. Сьогодні 21 травня, четвер, і спочатку коротко основні теми випуску. Командир і справжній герой Костянтин Ольшанський. Сьогодні легендарному військовому командиру виповнилося б 100 років. Спека наступає. На Миколаївщині встановлений 5-й клас пожежної небезпеки. Рятувальники готуються до ймовірних випадків загорянь. 1000 гривень – здобич вознесенського зловмисника. Чоловік, погрожуючи ножем, відібрав гроші у продавчині. Він витягує з курточки нож і з ножом. Де гроші? Я, звісно, уставилась на той нож, спугалась. Сьогодні день вишиванки. Історія народної вишивки в Україні сягає своїм корінням глибини століть. Про це свідчать археологічні розкопки та свідчення мандрівників і літописців. Приміром, за свідченнями Городота, вишивкою був прикрашений ще одяг скіфів. Депутати Верховної Ради під керівництвом Володимира Гройсмана сьогодні провели засідання на порядку денному низка питань, в тому числі і майбутня доля угод між Україною та Росією. Зокрема, у сесійній залі обговорювалася можлива денонсація угод у військовій галузі. Відтак, за перші півтори години роботи народні обранці вже ухвалили низку законів у цьому напрямку. Було відмінено 5 договорів між урядами України та Росії. Один із них – домовленість про транзит через територію України російських військових формувань, які тимчасово знаходяться на території Молдови. Також ухвалений закон про денонсацію угод про взаємну охорону секретної інформації та організацію військових міждержавних перевезень та розрахунок за них. Крім того, розірвано угоду про співробітництво у галузі військової розвідки. На сьогоднішньому засіданні народні депутати підтримали за основу законопроект про Державне бюро розслідувань. Як передає кореспондент Укрінформу, за це проголосували 247 обранців. Далі, цитую, метою законопроекту є створення організаційно-правових засад для діяльності Державного бюро розслідувань, головним завданням якого є запобігання і протидія злочинам, як найбільш небезпечним кримінальним правопорушенням, йдеться у пояснювальній записці до документа. І до подій місцевих на Миколаївщині обговорили стратегію розвитку області до 2017 року. Пріоритетним напрямком у розробці проєкту плану заходів мають стати соціальні програми. Стратегію розвитку Миколаївської області на період до 2020 року було ухвалено рішенням сесії обласної ради в квітні цього року. Її реалізація відбуватиметься в два етапи. До участі в семінарі на раді були запрошені представники міст і районів області, управлінь підприємств і громадських організацій. Мы хотим теперь планово наполнить эту стратегию развития Николаевского региона до 2020 года вашими предложениями, вашими пожеланиями. Пожеланиям те, которые необходимы для нормальной жизни этого общества. Микола Романчук звернув увагу на те, що перш за все потрібно впроваджувати і реалізовувати найбільш важливі для громади проекти та програми. Це зовнішнє освітлення населених пунктів, ремонти, будівництво доріг, лікарень, медичних центрів, шкіл, десятків та інших об'єктів. По фонду розвитку Миколаївського регіону нам виділили 65 мільйонів гривень средств. Є етапи і законодавча база, що и зачем выделяются эти деньги? Это все прописано в постановке, в законе, в бюджетном кодексе. У 2016 році в рамках реалізації інвестиційних проєктів Фонд регіонального розвитку планує виділити вже 97 мільйонів гривень. Усі проєкти мають бути спрямовані на виконання основної мети. Цель стратегії – превратити Миколаївщину в регіон устойчивого економічного росту на основі інноваційної промисловості, розвитку транспортно-логистического комплекса, важный продовольственный центр страны с экологическим, высокоэффективным сельским хозяйством, комфортный и безопасный край, где есть все условия для всестороннего развития человека. Одним из пунктов стратегии передбачено створение перспективных территориальных громад. Проведение этой административной реформы
потребует значительных финансовых средств и вложений. Для этого предусмотрено в Государственном фонде регионального развития средства на проведение и сприяння створення територіальних громад. Учасники наради обговорили проблемні питання і основні напрямки розробки проєктів. Ішлося про можливості реалізації стратегічних цілей у сфері туризму, адже Миколаївщина має потужний рекреаційно-оздоровчий потенціал – 140 кілометрів відкритого моря, 141 об'єкт природно-заповідного фонду. І наша природа, і наша історія дає нам дуже великі можливості для того, щоб ми сформували ті туристичні дестинації, які будуть відомі не тільки у нас на території Миколаївської області, всієї України. Найкращі проєкти буде включено до плану реалізації, який ухвалюватиме сесія обласної ради. Тетяна Гуменна, Антон Небість, ТНМ. Його ім'я навіки ввійшло в історію Другої світової війни як найталановитішого командира і справжнього героя. Костянтина Ольшанського разом із військовими 384-го окремого батальйону морської піхоти посмертно нагороджено орденом Героя Радянського Союзу. Сьогодні легендарному військовому командиру виповнилося б 100 років. Старший лейтенант Ольшанський Костянтин Федорович в ніч на 26 березня 1944 року на чолі десантного загону, що складався з моряків-добровольців, саперів, зв'язківців і провідника, висадився в тил противника в районі села Ковалівка, звідки був здійснений марш-кидок в порт міста Миколаєва. Зайнявши декілька будівель та пристосувавши їх до оборони загін дві доби, до підходу своїх військ ввів бій, відбивши 18 запеклих атак противника і завдавши йому величезної шкоди. Старший лейтенант Костянтин Ольшанський загинув смертю хоробрих в бою 27 березня 1944 року. На честь 100-річного ювілею заслуженого героя Радянського Союзу біля музею Миколаївського морського порту відбувся концерт. На заході були присутні представники влади, співробітники порту, учні місцевих шкіл і городяни. Особливими гостями свята були родичі героїв Ольшанців. Це їх сини, онуки і правнуки. Це чоловік, який отдал жизнь за всех нас. Это человек, которым мы должны гордиться. Человек-офицер, человек-легенда. Это человек, который защищал город Николаево. Мер міста Юрій Гранатуров згадував, як ще у шкільні роки мав змогу спілкуватися з одним із виживших десантників легендарного загону. Я вважаю, в історії незаслужено не акцентують внимание на том, что это один из коллективных самых массовых подвигов во всей истории звания Героя Советского Союза. 12 широлинцев, 28 памфиловцев и 68 героев-десантников Ольшанцев. Учні загальноосвітньої школи номер 43 імені Костянтина Ольшанського під час заходу намагалися реконструювати безсмертний подвиг Ольшанців. 27 марта. Герой Советского Союза. Старший лейтенант Константин Ольшанский. Під час заходу поклали квіти до меморіалу Ольшанця. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І за останніми даними гідрометеоцентру, літо триватиме аж до листопада. Вже традиційно у травневі дні Державна служба з надзвичайних ситуацій проводить навчання на території області, аби перевірити готовність всіх служб для попередження літніх пожеж. Перевіряли Березанський район. 20 водних буде вручено різним установам протягом 2 днів. Першою стала автозаправна станція, співробітники якої зовсім не були готові до екстреної ситуації, а саме пожежі. Не знали, що робити, як рятувати людей, евакуюватись. Всі служби, які не без допомоги співробітників ДСНС були викликані, відпрацювали уявну пожежу на задовільно. Друга перевірка припала на роботу систем оповіщення в селищі міського типу Березанка. Працівниками не було виконано і третини всіх можливих дій. Оцінка незадовільна. Третя локація – загальноосвітня школа. Діти та вчителі злагоджено відпрацювали командно-штабні навчання з цивільного захисту.
було відпрацювання те, що в школі знайшли речовину, отруйну речовину. 10 умовно дітей отруїлися і тому відпрацьовували саме евакуацію дітей зі школи. Дії всіх структур були відпрацьовані злагоджено та вчасно. Дітлахи відповідально підійшли до поставлених завдань. Рятувальники та швидка допомога, вони дуже добре справилися. Вони швидко зорієнтувалися, одразу всім надали допомогу. Я вважаю, що мені надали повністю кваліфіковану медичну допомогу. На території школи допомагали волонтери Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Помощь доволі різна. Відкриті, відкриті травми голови. Була оказана дважды сердечно-легочная реанимация. Остання перевірка – територія заповідної зони Телігульського лиману. Після вручення водною пройшло трохи більше години, коли машини з водою прибули на уявне місце пожежі. Відмовка – не було чим заправитись, щоб вчасно приїхати. Загальна оцінка за день навчання на території Березанського району та самого селища Березанка задовільна, але є на що звернути увагу. Условно. Возникло загорання на трьох участках общей площадью 30 гектарів. В общем, учения проведені в повному об'ємі согласно плану на сьогоднішній день. З 22 травня на всій території Миколаївщини оголошений 5-й клас пожежної небезпеки. Будьте уважні з вогнем. Побачивши пожежу, одразу викликайте рятувальників. Юлія Анісімова, Ксенія Андрієвська. Телевізійні новини Миколаївщини. Вознесенські правоохоронці затримали зловмисника, на рахунку якого ряд розбійних нападів та пограбувань. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. До міліції звернулась приватний підприємець із заявою про те, що невідомий, погрожуючи зброєю, заволодів її грошима. Встановлено, що зловмисник дочекався, коли у магазині не буде клієнтів. Прикривши обличчя сонцезахисними окулярами та шапкою, одягненою до очей, він зайшов до приміщення та, погрожуючи ножем, відібрав близько 1000 гривень, що знаходились у касі. Це він витягує з курточки нож із ножем. Где деньги? Я, конечно, уставилась на тот нож, испугалась. И он второй раз спросил, где деньги. И я ему показала, где. Он открыл и взял. Працівники міліції затримали 33-річного мешканця Вознесенського району, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та встановили причетність чоловіка до скоєння ще кількох аналогічних злочинів. При цьому дана особа постійного місця проживання не мала, переховувався він на території міста Вознесенська в декількох, скажімо, районах навіть міста, при цьому змінюючи там, круг свого спілкування, коло спілкування, змінюючи, скажімо, осіб, з якими спілкуються, та спосіб життя навіть. Слідчим відділенням Вознесенського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1-2 статті 186 «Грабіж» та частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні українці відзначають Національний день вишиванки. Причому це свято шановане не тільки в нашій державі, а й далеко за його межами. Етнічні українці, котрі зараз проживають в інших країнах і на інших континентах, сьогодні також вдягнули традиційний український одяг. Історія народної вишивки в Україні сягає своїм корінням глибини століть. Про це свідчать археологічні розкопки та свідчення мандрівників і літописців. Приміром, за свідченнями Городота, вишивкою був прикрашений ще одяг скіфів.
Арабський мандрівник 10 століття у своїх розповідях про русів згадує, що вони носили вишитий одяг. На жаль, пам'ятки української вишивки збереглися тільки за останні кілька століть, але й цього досить, щоб з'ясувати, що елементи символіки орнаментів української вишивки збігаються з орнаментами, що прикрашали посуд давніх жителів періоду неоліту трипільської культури. На межі 19 і 20 століть вишивана руська-українська чоловіча сорочка відривається від традиційного костюму і починає носитися у поєднанні з європейським одягом. Провідну роль у започаткуванні моди вдягання вишиванки під піджак часто надають Іванові Франкові, який відрізнявся від загалу своїм костюмом, вишиваною сорочкою серед пишних комірців і краваток. Саме у костюмі вишиванці Франко зображений на 20-гривневій купюрі, знайомі кожному з нас. День вишиванки – всеукраїнське свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дата проведення щороку – в 4 травня, будній день. Свято є самобутнім і самодостатнім, не прив'язане до жодного державного чи релігійного. В цей день кожен українець одягає вишиванку і виходить в ній на роботу, в університет, школу чи садочок. Всеукраїнську акцію «День української вишиванки» було започатковано студентами факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича у 2007 році. Студенти цього вишу досить часто вдягають вишиванки на пари, тож одного дня вони запропонували одногрупникам обрати один день на рік і всім разом вдягнути вишиванки. У перший рік свята в 2007-му вишиванки вдягнули кілька десятків студентів і кілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято стало всеукраїнським. До нього почала долучатися українська діаспора по всьому світу, а також прихильники нашої держави. У зв'язку з останніми подіями, що відбуваються в Україні, по всіх містах нашої держави вже традиційними стали марші вишиванок. У вишиванки одягнулися не тільки люди, а й автомобілі. Миколаївці розмальовують в національний орнамент, алеї, фасади домівок тощо. До слова, наступний, четвертий мегамарш вишиванок відбудеться в Миколаєві у цю суботу, 23 травня. Наталія Якуб, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж християни відзначають свято Вознесіння Ісуса Христа рівно на 40-й день після Пасхи. 40 днів – не випадкове число. У багатьох місцях Святого Письма подібний період часу зв'язується з великими і значними подіями нашої історії і встановлених Богом традицій. І тепер, на 40-й день після свого воскресіння, ніби після нового народження, Христос повинен був відправитися до небесної обителі, щоб підготувати там місце для нас і сісти праворуч Бога Отця. Здобута перемога над смертю, яка є страшним наслідком гріха, відкрила і для всіх нас можливість воскреснути в славі Божій. У своїй обителі Господь підніс спокуту людську природу, включаючи і тіло людини, до самого престолу благодаті Божої. Він, як і обіцяв, виконавши все передбачене про нього, відкрив кожній людині можливість примирення з Богом. І до інших новин. Свою професійну майстерність сьогодні продемонстрували майбутні перукарі. Випускники Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв влаштували показ своїх дипломних робіт. 35 випускниць, 35 молодих досвідчених перукарів. Сьогодні у них свято. Протягом 5 років вони навчались майстерності у досвідчених педагогів, майстрів перукарської справи. Говорячи про викладачів, про результати роботи, треба подивитись на дипломні роботи студентів. І це є найкраща оцінка роботи викладача в парі зі студентом. Наталя Даньків – випускниця заочної форми. Більше 10 років вона створює красу із жіночого волосся. Зараз вирішила здобути вищу освіту. Час, проведений в університеті, буде згадувати. Про дипломну роботу розповідає небагато. Ну, мені так захотілося такої класики, можна сказати, такої суть. Вона так і сучасна одному, і вона класична. Вона така, мені здається, що вона буде довгі роки модною. Кожній випускниці було дано завдання створити власний образ на моделі. Окрім зачіски, дівчата повинні доповнити відповідним костюмом та аксесуарами. Вони приходять, вони розуміють, що вони хочуть стати творцями, создателями чого-то нового, прекрасного, зробити наших жінок самими красивими і обаятельними. Сьогодні захистили свої роботи усі. В майбутньому отримані знання стануть у нагоді у повсякденній роботі – дарувати радість людям. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. В Києві відбувся турнір найсильніших шаблістів України. Традиційно турнір проходив у два етапи, а підсумкове місце кожного спортсмена визначалося за результатами його виступу в обох турах змагань. У дівчат звання чемпіонки виборола лідер українського фехтування наша землячка Ольга Харлан, яка виграла як перший, так і другий тури змагань. У чоловіків звання найсильнішого шабліста України за підсумками двох турів завоював Дмитро Бойко, а місто Хмельницький та місто Миколаїв. І на цій позитивній ноті я кажу вам до побачення. Таким побачили журналісти телеканалу «Миколаїв» цей день, 21 травня, четвер. Я бажаю вам усього найкращого, до побачення і бережіть себе обов'язково.